Урок безпеки провели для дітлахів у Смілянській центральній дитячій книгозбірні. Завітали гості з Черкас. Представники головного управління ДСНС України Черкаської області Оксана Крутугус поспілкувалася з дітьми на актуальні теми безпеки їхнього життя. Чим ми щодня користуємося? Електроприлади, так? Пожежі, так, це електроприлади різні, газові прилади. Тому найголовніше, що коли ми виходимо з дому, ми обов'язково вимикаємо всі електроприлади з розеток. Ні в якому разі на ніч, що ми полюбляємо, так залишати заряджати телефон в розетці. Це також вкрай небезпечно. Події на воді. Ми рятуємо людей на воді, які потрапили у біду. У нас є спеціальне обладнання, техніка, допомогою якого рятувальник занурюється під воду. Це головних завдань рятувальників, рятування на пожежу, гасіння пожежі. Є квадрокоптери, які з висоти виявляються всі горіння. Також окремо рятувальники обговорили з дітлахами тему вибухонебезпечних предметів. Під час заходу піротехніки ДСНС розповіли дітям про безпеку у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, різновиди боєприпасів та їх небезпеку. В основному, так як ми знаходимося далеко, і я думаю, будемо далеко знаходитись від фронту, до нас люди можуть тільки прилітати ракети. Але є доволі такі от нехороші люди, які можуть співпрацювати з ворогом і розкидати отакі от речі, як я вам оце привіз. Це капля в морі з того, що зараз може попастися або використовується на цій війні. Одна із самих страшних речей – це така от противопіхотна міна. Вона закопується на невеличку глибину, буквально сантиметр. Тут знаходиться 150 грам вибухівки, але цього всього хватить, щоб відірвати ногу по коліну. Зараз так от війна набрала таких оборотів, сучасних, теперішніх, що можна мінувати, за даних технологій, любі речі. Все, що кажеться таким доступним, іграшка, шоколадки, коробки з соком, що валяються, ні в якому разі не трогати, не чіпати. Продемонстрували сапери і прилади, якими користуються для виявлення небезпечних предметів. Діти з цікавістю розглядають, а батьки ставлять актуальні питання. Окупована вже територія, ми збираємося повертатися додому. Так. Що найважливіше треба дитині донести, звісно, там не гуляти по лісам, поляни розуміло, а от просто будучи в місті. Якщо там очно буде навчання, діти підуть до школи, вже... От на що важливо дітям наголошувати? Що найважливіше треба дитині донести, яка буде ходити до школи, зі школи, на гуртки якісь, ну дай Боже щось. Ну по нашій специфіки, то ніколи нічого не трогати з цього. Тому що по-любому десь були пропуски. Ми ж після Другої світової війни до сих пор це збираємо, ці всі речі, поки війна ця не почалася. От по-любому де щось воно трохи осталося. Є різні роздаткові матеріали та книжечки, де в доступній формі дітям наголошується, як поводитись, щоб не потрапити в біду. На завершення теорії сапери показали дітям свій захист. Наскільки важко носити все спорядження, малеча оцінила на собі. Хоч і важко, а черга вишикувалася ще маленька. Згодом до практичної частини уроку безпеки. Тут дітям вже показали роботу автівки рятівників, спорядження та обладнання вогнеборців. Призначений для гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Ну, знаходиться обладнання для розпилювання дерев, бензопила. Розрізання бетонних і залізних конструкцій. Це ствол пожежний. Через нього подається вода на гасіння пожежі. Регулюється можна компактним струменем води або розпиленим. І, звичайно ж, малеча із захватом спостерігали, як ці цікаві прилади досвідчені рятувальники використовують на практиці. Як завжди, розпилення води з пожежного рукава викликає море емоцій у малечі. І тут теж черга спробувати власноруч. Поки учасники уроку безпеки чекають, розпитуємо, що запам'ятали із занять. М'які іграшки, нічого не можна. Підозрілі предмети, так? Да. На вулиці чіпати не можна, так? Дух, дух, какой-то дух. Кто-то подожжет зажигалки, это примет. Звичайно, у дітей більше емоцій, ніж здобутих знань. Далі завдання дорослих – ще багато разів проводити зі своїми дітьми роз'яснювальну роботу.